Вітаю! В ефірі «Акценти тижня». Головною зовнішньополітичною подією цього тижня став візит Петра Порошенка до Сполучених Штатів Америки і візит, який можна вважати достатньо успішним. Адже український президент зустрівся зі своїм американським колегою Дональдом Трампом, проте ця зустріч не є головним підсумком візиту. Добре, що вона пройшла перед зустрічю Трампа та Володимира Путіна, однак варто оцінювати візит з огляду на весь його формат і весь комплекс зустрічей. Адже протягом 36 годин перебування у Вашингтоні Порошенко зустрівся не лише з Дональдом Трампом і Майком Пенсом, але і з державним секретарем Рексом Тілерсоном, міністром оборони Джеймсом Метісом та низкою інших міністрів. Зустрівся з керівництвом Світового банку та Міжнародного валютного фонду. Це свідчить про те, що за океаном є достатньо високий інтерес до подій в Україні, про що, власне, заявив і сам Дональд Трамп, наголосивши на тому, що в Сполучених Штатах слідкують уважно за ситуацією в Україні, зокрема на Донбасі. Показово, що буквально за кілька годин до початку візиту Петра Порошенка Сполучені Штати розширили санкції проти Російської Федерації. Це свідчить про те, що можливих реверансів в бік Кремля з боку Вашингтону на сьогоднішній момент годі очікувати. Порошенко після завершення свого заокеанського візиту повернувся до Старого Світу, проте не до Києва, а до Брюсселю, де зараз проходить відповідно зустріч керівників Європейського Союзу, і там він провів переговори із головою Європейської Ради Дональдом Туском і з канцлером Федеративної Республіки Німеччина Ангелою Меркель, в ході яких Порошенко говорив і про питання європейської інтеграції, і про ситуацію на Донбасі, і взагалі про розвиток ситуації навколо України. На мою думку, є показовим, що лідери Європейського Союзу погодилися продовжити санкції проти Росії ще на півроку і зробили це без якогось тривалого обговорення. Проте це не означає, що Україні та Європейському Союзу варто розслаблятися, адже гібридна агресія з боку Росії триває. Дякую за увагу. До нових акцентів.